За минулу добу на Одещині зафіксовано 203 нових випадки COVID-19. Від ускладнень померли 4 людини. Загалом у регіоні з початку пандемії китайський вірус вразив 13 тисяч 79 людей. Кількість померлих сягає 191 особи. Другий день поспіль відсутня інформація про видужалих. Утім, як і про нові підозри. Водночас в Одесі готуються розгорнути додаткові ліжка, зважаючи на невтішну динаміку розповсюдження вірусу. Коечный фонд города Одессы без домов ребенка и родильных домов составляет 3340 коек. Взрослые больницы 1960, инфекционка 420, больницы детские 360, роддома 600. Значит, подлежит перепрофилированию 30% коечного фонда. 715 коек из расчета 2380 коек – это взрослые больницы инфекционка. Развернуто 560 коек. Зараз департаменту не вистачає 256 ліжок, 90 підготують у лікарні номер 8. Решту, 166, планують розгорнути в першій лікарні за рахунок окремо розташованих корпусів закладу. Чиновниця підкреслила, що йдеться про підготовку до зростання стаціонарних пацієнтів з COVID та сезонних із ГРВІ.